американські «Хаймерси», сучасні гаубиці і перевірені часом «Гради». Наші захисники поливають вогнем російських окупантів із реактивних систем залпового вогню. Протягом дня може бути або техніка, або склад БК, або скупчення живої сили, або пішли в наступ та треба притушити, або постріли починаються по нашим хлопцям, або по артилерії, або по піхоті. І ми тоді підтримуємо вже це, в цьому напрямку, вже починаємо відкривати вогонь. Наші артилеристи-реактивщики отримали координати цілі, прив'язалися до місцевості. Зараз буде залп. Ще за нахилом пускової установки можемо казати, що стрілятимуть майже на максимальну дальність. А це пристрій «Бусоль», такий собі компас із оптичним прицілом, який бійці використовують під час стрільби із закритих позицій. Ми визначаємо, де ми знаходимося на карті. І так як ми не бачимо ворога, ми повинні визначити по координатах, де саме він знаходиться. Буває такі дні, що дали ціль, відпрацювали, команда на перехід. Тільки починаємо збирати машину, від'їжджати, опять ціль. Опять відпрацювали. Щойно хлопці відпрацювали по одній цілі, ми ледь встигли записати одне інтерв'ю, як отримали нову ціль. Виїхали на нову позицію і зараз готуються до стрільби. Артилеристи інколи навіть не знають, яку саме ціль намагаються вразити. Результати роботи дізнаються лише згодом. Рідко коли нам показують результати, бо коли всі працюють, то немає на це часу. Але було таке, що дійсно ми там поразили багато цілей, навіть було там кусочки відео скидували, фотографії, ну, багато чого було поражено. Це було, да, дійсно було приємно це бачити за свою роботу, за своїх хлопців, які достигли цього результату. Сьогодні наші співрозмовники все ж таки влучили по ворожій позиції. Бійці кажуть, битимуть з РСЗВ, допоки на українській землі не залишиться жодного російського окупанта. Михайло Манилюк, Геннадій Салівон, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.